Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародних, має бути з нами на зв'язку. Пане Максиме, я вас вітаю. Вітаю. А ви по вусам експерта підбирали під вибори на Білорусі, як я розумію, так? Що ви відразу починаєте, пане Максиме? Ми так просто випадково так все сталося, знаєте. Ну, деруни я також люблю, тому десь тут воно є. Можливо, логіка, у вас якісь білоруські коріння є, і ви знаєте, хто там раптом буде балотуватися в наступних виборах президента в Білорусі. Ну, тому що ми всі тут ламаємо голови, готові вже оголосити, знаєте, якесь опитування. Давайте всі подумаємо, хто буде балотуватися на президента Білорусі наступного року. Як ви думаєте? Ну, слухайте, я думаю, що позиції ми на виборах однозначно не побачимо. Ну, принаймні, це так, щоб хто планує без черги опинитись в колонії на Білорусі, а сам Лукашенко безперечно буде балотуватись. Тут питання в тому, з яким відсотком він переможе, там, 80, 90, 103, і потім скаже, як там вони латиноамериканський диктатор, що це просто люди приїздили, там і діаспора з інших країн, щоб проголосувати, бо так його люблять. Та і все. В принципі, думаю, тут абсолютно жодної інтриги. Опозиція на Білорусі, вона подавлена абсолютно. Якісь там Тихановські, єжи з ними, вони навіть на рівні російської, умовно, ліберальної опозиції не відпрацьовують, тому для Лукашенка взагалі там жодних перешкод, жодних перепон немає для того, щоб продовжити термін узурпації своєї влади, дочекатись до того, щоб Коленька підріс до повноліття, і вже потім йому передати ту там. У нас як козацька булава правління, у них там позолочена лопата, і вперед на білоруський престол надалі пожинати плоди абсолютної влади. Ну, тобто тут розраховувати на те, що якийсь мирний протест черговий може відбутися на території Білорусі, я так розумію, не варто, тому що, ну, мені здається, там і вибирати, в принципі, немає з кого, дійсно, тому що Лукашенко зробив все за аналогом на Росії. Тобто навіть ті, хто, в принципі, могли би теоретично називатися хоч якоюсь опозицією, вони просто, їх немає на території Білорусі. Ну, їх або вбили, або посадили, або вони втекли. Інших варіантів немає. І судячи з тих, що ж реакції на вбивство, посадки опозиціонерів, на тортури, те, що білоруси просто це з'їли, тоді той протест закінчився провалом для них. Це показник того, що, ну, в найближчі, в середньостроковій перспективі цього точно не відбудеться. Вони ж багато говорили про те, що вони не хочуть, як на Україні, ані ні майданути, ані ні каструлі голови, розбувались перед тим, як на лавочку стати, у нас мирний протест, мирний протест, доб'ємося результата. Ну ось, власне, як показує практика, якого результату вони досягли. Тому, ну, зараз абсолютна централізація влади на Білорусі. Так завжди буває, коли диктатор перемагає в якійсь спробі скинути свою себе престолу, він ще сильніше закручує гайки, більше централізує владу. І ось така історія зараз там відбувається. На Росії, коли вдалося зупинити тоді Пригожина, після того, там от той момент був хаос, кремлінський, під Путіним дуже хитався трон. Це, мабуть, був період, коли він був найбільш вразливим, можливо, за всю історію свого правління. Але після того, як вдалося ліквідувати Пригожина, ну, обманути і потім ліквідувати, він значно укріпив свою владу і централізував все в своїх руках. І так само до того, після того, як переміг в ці мирні протести білоруські, зробив Лукашенко. Тому не очікую жодних протестів, не очікую реальних опозиційних кандидатів, пару якихось технічних, яких навіть в обличчя не те, що по прізвищу ніхто не запам'ятає, точно не буде знати, будуть для того, щоб створити ілюзію. Я думаю, підберуться таким чином технічні кандидати, щоб навіть вибори фальсифікувати не довелося, щоб люди просто такі, ні, ну, для цього, ну, хто це голосувати? Може, нехай Азаренка поставлять головним опозиціонерам,
Тоді Лукашенко дійсно от відкрито зможе набрати десь 80+% голосів виборців. А нові вибори президента Білорусі призначено на 26 січня 2025 року, і Центральна виборча комісія оголосила про початок виборчої кампанії, заявив її голова Ігор Карпенко. Ну і відповідно дав старт новим черговим обіцянкам на території Білорусі. Хоча знову я шеврю, ми тут говоримо про те, що для кого і для чого це все проводиться. 26 жовтня в Грузії відбудуться парламентські вибори. Їхня також доленосність полягає у векторі, який обере країна, повернення все ж таки до євроінтеграції або ж рух в бік Росії, і ми бачили ці протести в Грузії, теж мирні протести, але тим не менше ми бачили, як грузини виходили на площу для того, щоб показати, що вони є, і їх треба почути. На вашу думку, знову ж таки, який вектор буде обраний, враховуючи той момент, що на всі попередні закони, які наближали їх до Росії і відмежовували від Європейського Союзу, через що Грузія не втримала статус кандидата до Європейського Союзу, реакція, як на мене, була доволі слабкою. Так, цілком можливо, що для грузинів передне останній шанс для того, щоб уникнути долі перетворення в другу Білорусь. Росіяни там відпрацювали дуже якісно. На жаль, доводиться констатувати те, що як ми не вчились на своїх помилках. От багато хто говорить про Молдову, я бачу, що війну в Україні, люди все одно можуть мати якісь проросійські настрої. Люди добрі. У нас в країні війна з 2014 року. Нагадати, з якими відсотками ОПЗЖ зайшло в Верховну Раду, або, можливо, нагадати про те, які в них були відсотки перед аж впритул до початку повномасштабної війни в Україні. Ну, тут, звісно, таке. Варто пам'ятати, що Російська Федерація вміє працювати на суспільні розколи. Вона це її імперська традиція, розділяє володарюється те, чому вони найкращі в світі. Найкраще. І це потрібно визнавати, тому що з цього починається починається роздуми того, як же з цим боротися. І от в Грузії вони попрацювали надзвичайно якісно. Грузини таки не змогли завершити ряд цих демократичних реформ, довести їх до кінця, і почався відкат, і відкат почався жорсткий. Коли провалились протести щодо закону про іноагентів, ну це ось, мабуть, був передостанній такий крок для закручування гаєк, коли якщо грузини зараз з'їдять оці ось абсолютно обурливі пропагандистські зображення, які грузинська мрія використовує для своєї передвиборчої кампанії, використовуючи фотографії зруйнованих міст України, то це взагалі буде колосальна ганьба, якщо вони дадуть грузинській мрії привести якісь фальсифікації і отримати більшість, і нічого з цим не зроблять, то на Грузії можна буде ставити крест. Якраз грузини – це для мене, насправді, мабуть, одне з найбільших розчарувань періоду повномасштабного вторгнення, тому що видавалося, що це такий сильний, вольовий, незалежний народ, який не дасть собою так маніпулювати. І все ж таки спогади з великої війни, дійсно велика війна була, у 2008 році з Російською Федерацією, вони десь, принаймні, мали залишатись, для них хоч якусь роль відіграти, але абсолютно розчарування, відкати, деградація в цій країні. Дуже-дуже сумно. От на противагу до Молдови, до речі, що ми багато хто говорить про скептицизм щодо виборів в Молдові, але я насправді здебільшого можу тільки з компліментами говорити. Країна з населенням в 2,5 мільйони людей. Країна, в якій є російська агентура і вже дуже давно, на яку Росія і інформаційні вкиди робить, маніпуляції, де засипають грошима різних людей, щоб проводити там фальсифікації, масові були фальсифікації і так далі. Намагалися цим боротися, але тим не менш, хоч і зі скрипом, і референдум за вступ до Європейського Союзу пройшов, і Майя Санду, ну ще другий тур, але президенткою залишиться. Так, це було непросто, так, не впевнено, але вони змогли це зробити, вони змогли побороти вплив
Російської Федерації, хоча від них так, можливо, цього не очікували. А от грузини, немає чого сказати в їх захист. Суто розчарування. А вибори, які, в принципі, поставили, мені здається, наразі світ на паузу, це вибори в Сполучених Штатах, їх очікують, тому що, ну, про що би ти не питав, в кого ти не питав, всі говорять одне – все залежить від виборів в Сполучених Штатах. Зараз рішення вже ніякі не приймаються, всі чекають вже 2 тижні, 2-3 тижні, коли стане відомо, хто ж переможе на цих самих виборах і, відповідно, як буде формуватися наступна політика Сполучених Штатів. Світ чекає, не приймає там якихось рішень, тому що не зрозуміло, хто буде. В Україні ми намагаємося там робити все, що в наших силах тут наразі, але розуміємо, що планувати майбутнє ми не можемо, тому що поки не знаємо, хто переможе в виборах. І таке відчуття, що Росія поставила себе на паузу в тому плані, що вони також не знають, як їм себе далі поводити, тому що тут теж залежить від того, хто переможе в тих самих виборах. Я так розумію, що вони ставку роблять все ж таки на Дональда Трампа, хоча і тут виникає дуже багато питань, бо то Дональд Трамп каже про те, що він закінчить війну за 24 години, то він звинувачує Зеленського, що він цю війну допустив, то він нагадує про те, або ж вигадує про те, що він колись попереджав Путіна, що знесе йому купала, якщо той нападе на Україну. На вашу думку, знову ж таки, оці 2 тижні ми просто будемо чекати, і чи дійсно слід чекати змін за 2-3 тижні? Чи ці зміни, вони розтягнуться в часі, тому що враховуючи момент, поки відбудеться ця зміна, поки нова адміністрація зайде, поки зрозуміють, що їм робити. Ну і, власне, наскільки Трамп той, на кого дійсно Росії варто робити ставку? Не варто просто сидіти і чекати. Варто робити все, що залежить від нас. Я завжди кажу, що не переймайтесь особливо за те, на що ви не можете повпливати. Робіть те, де ви дійсно можете щось змінити, щось вплинути. Можете, наприклад, задонатити на мій збір для 37-ї бригади морської піхоти, де служить мій рідний брат. Вони зараз на Вугледарському напрямку. Можете мене знайти в соцмережах Максим Несвітайлов, там вся інформація про збір є, звіт буде, все буде, навіть певний розіграш призів буде. Тут ви можете конкретно не перейматись, зайти, зробити донат, ми купимо реп, наші захисники будуть живими, ну, при принаймні FPV-дрони для них не будуть загрозою. От бачите, не переймайтесь, робите, що залежить від вас. А що стосується Сполучених Штатів Америки? Лінк на цей збір ми залишимо у дописі, в описі цього відео на Ютубі, тобто ви зможете просто подивитися внизу під цим самим відео, як ви зможете допомогти, задонатити і доєднатися до цього самого збору. Бачите, пане Максима, я там 2 тижні тому збирала своєму брату на автомобіль, ви тепер збираєте на РЕП. Тому допомагаємо і робимо те, що можемо. А що стосується наших західних партнерів, тут ми наскільки можемо на них розраховувати? Тут все досить складно. З Дональдом Трампом дійсно, дивіться, я зараз відстежую спір, багато були соціологічних досліджень, які в Сполучених Штатах Америки проводяться, відкрили таку таємницю для глядачів, які також уважно спостерігають, щоб не розриватись, заходити на портал The Hill, і там зібране середньоарифметичне з усіх найбільш авторитетних досліджень, які проводяться. Загалом по національно по штатам, по кожному штату окремо. Позитивна динаміка Дональда Трампа продовжується. Він продовжує набирати перевагу. На національному рівні вони плюс-мінус йдуть ніздряв ніздрю, умовно. Буквально кілька днів тому, що була перевага у Камали Гарріс в 2%. Зараз цієї переваги фактично нічого не залишилось. І в тих штатах він також перевагу здобуває, зокрема в Пенсильванії, яка, ну, як прогнозують, стане вирішальним штатом, бо там 19 голосів виборників, і безпосередньо виборники будуть вирішувати, хто стане президентом, а не виборці. Тому у Трампа зараз є великі шанси перемогти. Ставка на Ілона Маска спрацювала більш ніж, і його підтримка в Твіттері і оці підкуп виборців прямий просто, по суті, за цими чеками $1 мільйон. Ну, для тих, хто підписує петицію його. І, ну, і прийде голосувати, звісно ж, на вибори. В Пенсильванії ситуація дійсно дуже складна.
Демократи вже хаотично намагаються робити хоч щось. Десь вони прогавили цей момент, коли потрібно було вчасно діставати свою важку зброю, але намагаються не здолужити. Вже там Барак Обама ледь не дует співає з Емінемом, читає також рядки з його репком позицій. А Емінем виступив також на підтримку Камали Гарріс. Давно їм пора було так залучати її. Різних представників офлайн, ще треба кілька разів Тейлор Свіфт витягнути, тому що ну це дуже складно. Маск працює в цьому напрямку надзвичайно ефективно. І Трампа можна зараз обережно назвати фаворитом, але знову ж таки, за ці два тижні багато чого може змінитися. Якщо Дональд Трамп президентом стане, достеменно невідомо, що буде відбуватись далі. Ну, чесно, тут дуже-дуже складно сказати. Оптимізму особливо ні добратися, тому що ну, тут варто пригадати, що він вже був президентом. Це по-перше. І сказати, що він був успішним на міжнародній арені, не доводиться. По-друге, у нього ну, є свої рахунки з Україною в цілому і з президентом України, зокрема. І якась там образа на цю всю історію, через яку йому там... Ледь імпічмент не оголосили, пам'ятаєте, так, коли там намагався схилити президента України до того, щоб там розслідування про Хантера Байдена рухалося в правильному напрямку і так далі. Тому тут дійсно дуже складно щось передбачити. На жаль, що це дійсно паралізує багатьох союзників. Всі десь з оглядки дивляться на те, що буде зі Сполученими Штатами Америки, але... На щастя, Росія іноді працює на нас. Тому що залучення Північної Кореї – це їх помилка. Це не принесе їм такого успіху, я маю на увазі саме Збройних сил Північної Кореї. Це не принесе їм значного успіху, це не переломить ситуацію на лінії зіткнення, але це може нарешті включити Південну Корею. А Південна Корея – це потенційно супер ефективний і надзвичайно необхідний для України союзник. Це величезний оборонний хаб, це країна, з якою ми по багатьом аспектам можемо запартнеритись, і їх стримувало якраз від допомоги Україні наступальним озброєнням і інвестиціями те, що вони боялись провокувати таким чином, що Росія почне там десь в Кореї допомагати. Ну, Кендери має на увазі. Тепер вони розуміють, що в принципі, ну, куди вже тягнути, Росія і так це робить їхні земна інтеграція поширюється. От зараз поїхали ці військові. Вони ж явно поїхали не для того, щоб в м'ясних штурмах брати участь, а щоб навчитись веденню сучасної війни, повернутися в КНДР і навчити там більшу кількість військових, поділитися тим досвідом перед тим, як відновиться війна між Кореями. А вона обов'язково відновиться. В Південній Кореї це розуміють і дуже активно до цього готуються. Інакше б вони так не налаштовували озброєння, інакше б у них кожен не служив у Збройних силах, а там дійсно кожен переїзд у Збройних силах звичайний, зірка, там спортивна зірка, не має значення. Ти служиш у Збройних силах. І колись, до речі, коли тільки переїхав в Київ, жив з південнокорейцями, знімали квартиру з ним разом, він розповідав. Там служба не там, як не так, як у нас там проходила раніше строкова, де ломами плати підметали. Там їх закидали на безлюдні острови, вони їли змій там, перепрошую за деталі, пили власну сечу і так далі. Це, ну, звичайна підготовка у них військових. Тому там до цього дуже серйозно підходять. І якщо це зближення Російської Федерації з Північною Кореєю зближить нас з Південною, то ми вийдемо переможцями насправді з цієї ситуації. Пане Максиме, дякую вам за такий детальну відповідь. І, ну, що нам залишається? Будемо дивитися, що Північна Корея буде робити на території Росії. І я говорила, я з цього розпочинала цю годину, що Південна і Північна Кореї, які щонедень можуть зіштовхнутися в новій війні на своїх територіях, можуть зіштовхнутися в цій війні на україно-російських територіях, тобто зустрітися на кордоні між Росією і Україною. Дякую вам за роз'яснення і кажу до наступної зустрічі в ефірі. До зустрічі.